матч сьогодні, особливо для металіста, який розраховує нарешті перервати свою безвиграшну серію. Перша спроба вже дальнього удару йде від Василя Луцєва. Металіст робить подачу Багачанський, м'яч дуже добре на Габріеля Гомеса. Зараз потрапляє, і той падіння через себе показав нам справжню Бразилію. Бачимо, з акробатикою також Габріель Гомес дружить. Дивимося черговою атакою металіста. Дігтяр робить подачу. Василь Луців головою дістав цей м'яч, але ледве-ледве. Не зміг його піймати так, щоб завдати акцентованого удару по воротах. Зараз дивимось повтору ось епізоду з Габріелем Гомесом. Ну подивіться, самий кут полетів м'яч. Андрій Бузько на підборі. На Леон Дігтяря. Кирило є швидкість, набирає по лівому флангу, робить подачу. Не знаходить м'яч свого адресата, так і продовжується. Петро Луців на Багачанського, той робить спробу удару за меж штрафного майданчика прямо у руки Левченко. Цим номером телефону і дізнавайтесь, як можна записати свою дитину до академії. Зараз спроба удару від Василя Луцєва, блокують захисники Хуста. Продовжувати треба грати. Мораренко віддає на Синчука. Той справою ноги незручною для себе віддавав передачу у напрямку воротарського майданчика. Продовжується атака. Бузько, дальній удар з лівої. Вищий воріт. Синчук у підкаті дуже добре грає. Саєнко віддає на Петра Луцєва. Петро, дальній удар! Кутовий. Знову Ігорю Левченко довелось вступати у гру, і тут мені одне цікаво, чи летів цей м'яч у площину воріт. А в минулому сезоні Назар Приходько взагалі став героєм матчу. Іде дальній удар, Левченко не зміг взяти м'яч у руки, і тому буде черговий кутовий. Підвищений ступінь уваги має бути у металіста. А поки що підвищений ступінь уваги до кутового, йде подача, і подивіться, Василь Луців пробував знову головою і вище воріт. Співвідношення віку і кар'єрного шляху. Повертаємось до гри, Геннадій Синчук, остра подача зараз. Петро Луців, здається, що він просто не спіймав м'яч так, як хотів, тому що одразу так схопився за голову. Так, ну, якби щокує, він просто направив м'яч у от, площину воріт. Подає Станіслав. Здається, що м'яч не зачепив нікого із гравців металіста. Брати Луцію сказали, що слідкують за матчами Хуста, за футболістами, колишніми партнерами. Їм це дуже цікаво. Давайте після атаки продовжимо. Дальні удари, м'яч у воротах! Неймовірно. Який удар дається, ну, кому б ви думали? Назару Приходько. Третій гол цього футболіста в останніх двох матчах. Ну, подивіться, ну, схоже, Назар Приходько в другий поспіль стає претендентом на те, щоб взяти номінацію гол-туру. Подача від Приходька. Удар! Владислав Рибак на місці. А завдавав цього удару Владислав Іванов. Центральний захисник Владислав Іванов. Окрім цієї пари команд, також тут небезпечна йде подача. Що? Петро Луців. Відкидання на Дігтяря. Дігтяр з дальньої дистанції. Спроба удару. Вищий воріт. Ну і ще три матчі відбудуться завтра. Багачанський Максим шукає ударну позицію. І пробиває м'яч у руках Єгора Левченка. Більше потрібно завдавати ударів, це правильно. Мабуть, і така установка звучала у роздягальні від Андрія Ніщенка. Без ударів не буде забитих м'ячів. І віддавав хороші передачі під загострення. Зараз Євген веде на Синчука. Синчук здалеку пробуває. Здається, у першому таймі це перша спроба дальнього удару від Геннадія Синчука.
дивимось. Габріель Гомес. Розганяється удар повз ворота. У ближній нижній кут цілив Габріель Гомес. Але площину воріт не влучив. Ісаєнко. Геннадій Сенчук у центр змістився. Рязанцев. Рязанцев, удар знову вище. Ну от площину потрапляти би якось. Борисенко на Вадовського. По лівому флангу Вадовський робить закидання туди ж, у напрямку Борисенка! 2-0. Володимир Шевчук. Подвоює рахунок. Як же так сталося? Передача на Борисенка тут... Ага. Ну... Матко Божик намагався зіграти цей м'яч, але у стрибку не дотягнувся до нього. І Саєнко біля м'яча. Як же вони тут будуть розпоряджатися епізодом? І Саєнко убігає, Рязанцев пробиває. Поз ворота. Подача Бачанського. Там на Габріеля Гомеса йшов цей м'яч. Трошечки він не дотягнувся, щоб завдати удару. Металіст продовжить атаку. Багачанський. Дальній удар у руки Ігорю Левченко. Габріель Гомес. Дігтяр. Сам іде. Продовжує. Рух Кирило Дігтяр. І що тут? Тут має бути пенальті. Очевидний на мій... Ну, давайте не будемо поспішати. Але поштовх в спину, схоже, там був. А тут навіть, знаєте, те, що називається коробочка, коли з двох сторін гравця, два гравці суперника штовхають одного моменту. І, ну, звичайно, це порушення правил. Удар і... парирує м'яч Єгор Левченко. Ну, абсолютний герой сьогоднішнього поєдинку, здається, Єгор Левченко. Матко Божик запалює свічку над штрафним майданчиком. Тут що? Червона? Червона для Олександра Матко Божика? А як же це вийшло? Кирило Дігтяр, втрата. І йде ще й передача на 19-го номера. Владислава Борисенка, який робить рахунок 3-0 на користь Хуста. Втрата м'яча у тій зоні, де втрачати м'яч не варто, а потім дуже швидка ще і передача йде і точно на Борисенка, і... той використовує, звичайно, цей момент. Гол у ворота команди «Металіст» забив Владислав Борисенко. Ця перемога, якщо вона у підсумку станеться, буде для Хуста вже третьою у останніх чотирьох турах. Пограв за цілий ряд клубів. Севлюска, Ластрий, Карпатерахів, Мункач. І навіть у Словаччині він грав за футбольні клуби Собранецько та Римавська Собота. Тут подивіться, Василь Луців прямий м'яч, на кого вже нікого немає. Ну, Хуст так вже, в принципі, сам скинув оберти. Хоча менш акцентовані моменти він створював. Було багато ударів, але... майже не було ударів у площину воріт, от як зараз Максим Бачанський пробував. Ось таким був сьогоднішній матч. 3-0. Хуст перемагає.